Критична ситуація в Ізмаїлі на Одещині. Уже наступного місяця там може зупинити роботу відділення променевої терапії місцевої лікарні. Без медичної допомоги тоді залишаться сотні онкохворих. У чому проблема, з'ясовував Андрій Анастасов. Дунайська обласна лікарня в Ізмаїлі. У відділенні променевої терапії лікуються онкохворі з півдня Одещини. Головне обладнання – апарат АГАТ-С із радіоактивним кобальтовим елементом. Ним опромінюють ракові пухлини. Знімати на відео пристрій заборонено. Зону облучення не пускаємо, не маємо права. Але вже в липні спливає термін використання цього елементу. Він відслужив відведені 15 років. Джерело випромінювання необхідно терміново замінити, тобто придбати новий кобальт, інакше відділення не зможе працювати. Ми підемо на пенсію, ми знайдемо, чим нам займатися. А больним, хто зможе, поїде в Одесу, а хто не зможе, буде умирати, буде висока смертність. Тутешні пацієнти, здебільшого із сільської місцевості, кажуть, відповідне лікування в приватних клініках їм не по кишені. Навіть на поїздку до обласного онкодиспансеру та проживання там немає грошей, тому дуже стурбовані. Тому що ми вже старі пенсіонери і не можемо ходити, і гроші мало нам платять. Як я зможу поїхати в Одесу? Тут утром така очередь, всі приїжджають з всіх районів, а якщо уберуть, то просто біда буде для нас. Ціна питання – 6,5 мільйонів гривень. Саме стільки коштує кобальтовий елемент. Із проханням виділити гроші лікарі звертаються до чиновників уже кілька місяців. Проте поки що безрезультатно. Ми знаходимося на фінансуванні Одеського обласного совєту. Ну і, звісно, якщо нам виділять ці гроші, ми поміняємо істочник. Відділення лікарні відвідав депутат облради від опозиційної платформи «За життя» Вадим Шкаровський. Каже, звернувся із запитами до профільних департаментів і комісій. Проблема, мовляв, уже вирішується. На найближчу сесію облради чиновники мають підготувати відповідні документи. Навіть якщо вони не внесуть в строки, які положено вносити своє рішення на сесію, я готовий внести з голосу прямо в залі і завести ці гроші на це обладнання. І повернути вторую життя цьому апарату, ще на 15 років об цьому забути. А людям 15 років не переживати про те, що вони не зможуть отримати якісне лікування. Про те, що відділення ні в якому разі не можна закривати, свідчать і офіційні дані. Щороку тут лікується близько 300 пацієнтів. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область.